Ми продовжуємо і до нашої студії вже завітав Олександр Опанасенко, народний депутат України восьмого скликання та ініціатор законопроекту щодо медичного канабісу. Доброго раночку. Доброго ранку, Доброго. вітаю вас. І одразу хотілося б, аби ви нам розповіли детальніше про цей законопроект, який власне вже вчора зареєстрували у раді. Ну, що вам розповісти? Звісно, це одна з версій наступних доробок того законопроекту. Був який був реєструваний, який реєструвався ще в восьмому скликанні, майже майже два роки тому. А звісно, я хочу нагадати хронологію певну хронологію. На початку 19-го була петиція. Пам'ятаєте, ага, пацієнтські так. організації назбирали 25 п'ять тисяч підписів безпосередньо під петицію. Після цього був законопроект в й каденції. Зареєстрований, на жаль. Довчасні вибори не змогли проголосувати законопроект. Звісно, ми чекали. І у нас вже був готовий текст, який дороблявся, дописувався для того, щоб його реєструвати в дев'ятій каденції, але часу забрало це більше, майже півтора роки. І хочу нагадати: наприкінці грудня минулого року пані Ольга Стефанішина з практику голос» зареєструвала законопроект. Було ще три альтернативних: дякуючи вони Богу, що вони знайшли. Якусь, ну от єдину позицію, да, тобто єдину політичну позицію, консенсус цього питання. Депутати, чотири депутати, які були авторами основного та альтернативних, відкликали свої і зараз реєструють єдину системну позицію, яка я. Сподіваюсь, відображає позицію багатьох фракцій в парламенті. І я сподіваюся, що вона знайде 226 плюс голосів як в першому читанні. Сподіваюсь, у другому читанні він зіпсується. Ви знаєте, що законопроекти можуть досить потужно і сильно змінюватись. між з першим та другим читанням. Так, звичайно. На вашу думку, як може? Покращити життя українців або навіть змінити от, ухвалення цього законопроекту. Я а, законопроект покликаний відповісти на три питання: три ключових питання, які наразі а, до тих до сих пір не врегульовані в Україні. Перше це дозволити а, лікарські засоби з конопель. Ми Україна має приєднатися до кола цивілізованих країн, які вже... Дозволили це своїм громадянам, це понад 60 країн. тобто дозволити ліки. Друге, це дозволити їх виробництво, тому що для того, щоб ми мали незалежало від міжнародних фармкомпаній, які будуть завозити сюди дорогі ліки, і щоб у нас ну, покращити як економічна норма, тобто експорт, імпорт, ви ж розумієте це, має бути внутрішнє виробництво. А uh -huh. і третій момент це наука. Для того, щоб у нас були Дослідження, і потім, можливо, якісь там розробки інших лікарських засобів. Тобто, закон покликаний покращити і відповісти на ці три питання: ліки, виробництво, наука. А що воно покращить? Просто воно врегулює те, що вже існує для для багатьох просто може існувати міф про те що ось а, легалізація медичних конопель воно збільшить нарко, наркотики, воно збільшить наркотично наркозалежних та споживання це міф чому тому що зараз і величезна ну кожен українець може подивитись там всі ці телеграм канали ці реклами я навіть називати це не буду але а, в україні наркотики вони є доступними ви знаєте самі історію з цими закладками. там тощо. Але ключова річ у чому: що вони доступні для людей, які зловживають для рекреаційних цілей, але вони недоступні для тих людей, які потерпають від певних патологій. І наше завдання було цим законом, щоб люди, у яких є... Медичні якісь показання, якісь патології, наприклад, чи онкохворий а, там в них є певні моменти, коли там знаєте хіміотерапія, там ну, там, там є багато моментів, коли коноплі дійсно допомагають. І, ну немає інших ліків при Паркінсоні, так Паркінсоні, Альцгеймер допомагають. Там, наприклад, якщо говорити про дитячу епілепсію, ну, от фармрезистентно, то ліків взагалі немає. Так, наше завдання, щоб українці, які є зараз, які мають ці хвороби, зараз вони йдуть на чорний ринок і несуть. Свої гроші цим баригам, цим я не знаю, кримінальному сегменту, який ну наркотичний, от, цей обіг є, чорний обіг є. Наше завдання, щоб з'явився білий обіг, і люди, у яких є хвороби, вони мали йти в аптеки, де вони отримують за нормальні гроші контрольовані препарати, контрольованої якості. І тим самим ми просто приберемо цей попит людей, які вимушені користуватися цим, а не для задоволення. І мені вдається, це абсолютно. <зду>... ну, логіка здорового глузду робити такі кроки, щоб українські пацієнти не наражались на порушення кримінального кодексу. Просто є такий момент. До речі, дякую, що ви згадали саме про чорний обіг наркотичних речовин. За законопроектом, хто буде регулювати виробництво медичного канабісу? Просто знаєте, ну, є стереотип у житті, що на певному рівні приймаються якісь закони, воно наче все тепер легальне, і якби і чорний ринок з білим зливаються. Щоб ось такого не вийшло. Знаєте, зараз ми маємо чорний ринок. Наше завдання, щоб пацієнти йшли з чорного, йшли в аптеки в білий ринок. А у нас є два регулятори: МОЗ, Міністерство охорони здоров'я угу. та безпосередньо МВС. В законодавстві чітко прописано, у нас є ну, такий невеличкий відхід від теми, я потім повернусь до відповіді так. на питання. Згідно українського законодавства, у нас дозволено виробництво багатьох наркотичних препаратів. У нас, згідно законодавству, дозволено вирощування опійного маку. Я думаю, що це можливо новина для багатьох українців, але якщо ти підприємець, якщо ти відповідаєш певним вимогам, ти можеш вирощувати опійний мак, потім здавати цю сировину і з неї зроблять морфі. Уявляєте, це вже існує. Фактично, до існуючої системи ми додаємо ще одну ростину рослину, яка буде сировиною для виробництва препаратів. Так само буде контролюватися вирощування конопель, щоб згідно законодавства, це чіткий периметр, це закритий ґрунт, тобто а, будуть ліцензійні величезні умови, вимоги до виробництва, тому що ну це ну це має держава контролювати. Щоб ну звісно, ми не можемо грунтувати 100%, що не буде зловживань, але 99,9% ми маємо просто нивелювати, що ризик цього, тому що підприємці, які будуть інвестувати в ті теплиці, ну. Ім віддавати наркотичну наркотики на чорний ринок це безсенсовно, тому що там там є там свій. У них є свій ринок, і вони будуть захищати свій ринок. і Вони не хочуть ризикувати вартістю ліцензії та безпосередньо вартістю інвестицій, тому що ліцензія може бути відкликана. Так ось закритий ґрунт, ліцензування, контроль МВС, контроль а, мозу. А ключовий момент у нас вводиться електронні рецепти, тому що зараз є от є так зване, що наркотичні речовини в Україні продаються, хоча є багато наркотичних речовин, які так. продають. В аптеці взагалі без жодних рецептів. І це, до речі, а... теж проблема? Це величезна проблема, але це проблема не до мене, і я її не врегульовував тим законопроектом. Для мене важливо, щоб в асортименті лікарів українських з'явилися ще додаткові ліки, які б допомагали певній певні категорії пацієнтів. Але це є питання до наших регуляторів, до мозу, тому що в нас можна прийти в аптеку купити синтетичний опіоїд без жодних, без жодних рецептів. Але менше з тим у нас існує. Так звані бланки суворої звітності, коли певні лікарські засоби з наркотичним вмістом, там морфі, там тощо вони видаються, продаються лише за червоним рецептом. Згідно нашого закону, вже ця система побудована, вона буде імплементуватися. Це електро електронний обіг, тому що електронний обіг набагато. Якісніше і чіткіше може контролювати, тому що папірці я не знаю, як вони там обіг там контролюють там так. чи ні. А так в електронному обігі ти завжди будеш бачити, хто з лікарів видає, коли про рух препаратів це буде просто контрольовано. Звісно, ми не можемо гарантувати стопроцентності відсутності зловживань, але елементи контролю та створення умов, коли безсенсовно зловживати, вони безпосередньо прописані в цьому законі. Звісно багато зараз політиків будуть спекулювати на цій темі О, тому що так. тому що є тому що є політики які зрозуміють ну що ну це здоровий глузд і ну треба ну, рухатися в європу обирати цю парадігму, давати препарати пацієнтам тому що можливо у когось була своя історія в житті да тобто так. з цим тому що ну ми ж маємо розуміти що у нас понад мільйон українців які потерпають від онку онкозахворювань. тобто ну це кожен кожен 30, у когось в родині була ця історія і вони через себе, а є політики, які можуть спекулювати, можуть захищати свої інтереси, можливо, свою міфологію, може захищати, що вони є. Захисниками традиції, да, тобто ви ж розумієте, да, тому що це буде політична гра. А може, вони заробляють на цьому, да і вони захищають свій Отже, ринок. щоб так. вони захищають свій ринок, щоб а, не ви не, не, не втратити цих пацієнтів, які зараз на чорному ринку купу купують. Я допускаю будь-який сценарій, але менше з тим. Я переконаний, що дев'яте скликання, воно має просто в цьому питанні поставити крапку, і ми маємо рухати довкола європейських країн навіть а. у цьому питанні. А ви не розглядали це, наприклад, не так масштабно, а спробувати, наприклад, в одній якійсь області в Україні там дозволити це, спробувати цю систему саме там. І якщо вона там підтвердить свою спроможність, то вже в принципі розширювати на всю Україну. Максиме, ну ви знаєте, а, ну, ви кажете про нібито зробити якийсь пілотний проєкт, тестувати там тощо. А ви розумієте, а навіщо цей пілотний проєкт, якщо в нас є відпрацьована система на інших препаратах? У нас вже є система контролю над обігом наркотичних речовин. Пілот от, він потрібен, якщо ти виходиш, і в тебе взагалі немає нічого, немає досвіду якогось. От коли в Україні були заборонені всі наркотичні речовини, і ми кажемо, нам треба дозволити й одну, от тоді потрібно Дійсно робити якусь там окрему історію, окремий пілот і тестувати. У нас же все отестовано. Інформація є величезна купа. Просто а, політики досить часто зловживають тим, що ой, не можна цього робити, тому що держава неспроможна контролювати. Вибачте, якщо б ми а, керувалися логікою, що держава неспроможна, політики неспроможні, бюрократія, тобто ну, уряд неспроможний, то тоді ну взагалі нічого не треба в Україні приймати, тому що це є. Головне пояснення, чи а, як це, а, виправдання а, бездіяльності. Ну, тобто, навіть. Ну, навіть робити і робити помилки а потім роботу над помилками це набагато краще ніж просто як страус як страус засовував голову голову у пісок і чекати що нібито щось станеться нічого не станеться а люди все одно будуть ходити і купувати ці е, лікарсьну в квазілікарські засоби е, на чорному ринку чому я почав цим займатися в 17 році я просто ну знаєте всім у фейсбуці соціальне соціальна мережа я читав і в стрічці виявилась новина що мама якою дитина з фармить з на неї Відкривали кримінальну справу. це просто це ганьба. Коли людина для того, щоб якісно жити, щоб її дитини не було нападів, щоб в неї не було приступів, щоб вони там нормально спали, щоб у них там нападів було там на місяць два, а не сто двадцять два. Вона йде на чорний ринок, порушує, і наша поліція на неї відкриває кримінальну справу. Це взагалі це нонсенс. Це нонсенс а, це для європейської країни, але це, це практика для України. Ви можете погуглити ви можете дізнатися про хлопця, який вирощував там декілька кущів, тому що в в нього є величезна якась. Захворювання з нирками там тощо таких історій пацієнтів, яких для статистики на яких відкривали справи, це. Ну, це навіть ну це не десятки, це сотня, можливо, навіть тисячі, тому що є величезна купа справ, які відкриваються, потім закриваються. Ви ж розумієте, що будь-яке відкриття кримінальної справи це є інструмент тиску чи можливо заробляння? Я не знаю. Тобто я не можу говорити там конкретно. Ми можемо розбирати якийсь конкретний випадок, uh -huh. але менше з тим, ми маємо просто змінити цю систему. Ми маємо змінити, що українські пацієнти вони не злочинці. Так, Хотілося б ще запитати з приводу ліцензування: як саме відбуватиметься ця процедура і хто саме матиме змогу отримати ліцензію на вирощування і використання канабісу? Згідно законодавства, того проєкту закону да? буде декілька рівнів ліцензії. Тобто, ну, по-перше, ввозиться дефініція а, трьох типів конопель. Да? Угу. Тобто, всі, ну я хоч такий невеличкий лікнеп, угу. а всі коноплі вони є канабісом, да? тому що канабіс це латинська назва а, рослини роду конопель. А, але в залежності. Від вмісту якихось речовин всередині в них може бути різний правовий статус. Так ось, наприклад, лікарські коноплі, це Правовий статус рослини коноплі, які можна використовувати як лікарський засоб, угу. тобто ну, чорний там, звісно, ринок. Тобто, це одна та сама рослина, але якщо ви її купили на чорному ринку, це нелегально. Але якщо ви купили ту саму рослину там ви вигляді екстрактів в аптеці, це є легально. Так ось, згідно закону, у нас є. Я хочу сказати, що у нас в Україні була потужніша промисловість взагалі луб'яних культур. У нас у глухові є інститут луб'яних культур. Я за часів. Я думаю, що коли ми, ну, там в середині минулого століття, як дивно, це лунає, просто середині минулого століття, 1950 ще ще до прийняття конвенції 61-го року в Україні засівались коноплями а, тисячі. Можливо, навіть сотні тисяч, тому що з них робили канати, одежу, їжу для для будь-яких моментів. Але за рахунок прийняття конвенції 61-го та 71-го років на ну, коноплі загнали так трошки під плінтус, і ну за рахунок регулювання. Так ось, згідно закону, у нас будуть коноплі, які є технічними, яких в принципі ага. немає нічого. Ти їх безсенсовно їх без безсенсовно використовувати для нелікарських лікарських рекреаційних, тому що там ну, там треба, я не знаю, без жартів. Ну вони не працюють. Цю да там нема того ефекту, про який шукають там люди, які купують для рекреаційних тілі. Другий рівень це коноплі, які будуть ліцензовані, а але можуть вирощитись на відкритому там закритому. Це як лікарські засоб, лікарські коноплі з низьким вмістом, да з яких можна потім робити екстракцію CBD, канабідіолу, які там ага. дозволяє як це, Полегшувати нервову полегшувати там розслабляти нервову систему, там тощо, і третій рівень з високим містом нарко, там буде лише от те жорсткий периметр, там тощо, там тощо. Тобто ліцензування згідно законодавства, все одно закони вони, коли пишуться, вони не можуть бути занадто деталізовані. Так? Тобто там є багато моментів, але все одно моз. А МВС вот, як профільні ЦОВИ, тобто це органи, органи центральні органи влади, вони пропишуть ліцумови і, звісно, це більше вже відповідальність уряду, як воно буде працювати. Але для нас. Треба робити перший крок. От навіть якщо нам вдасться прийняти цей закон цього року, от наступного року, можливо, там десь наприкінці лише воно запрацює, тому що, ви ж розумієте, це буде розробка, адаптація, досвід. Подивились, наступили на граблі, треба щось поміняти. Да? Якісь лікарські засоби завезли, ага, вони виявилися токсичними. Тобто буде відладка, а найголовніше ви розумієте, що це просвітницька функція, тому що наші лікарі мають навчитися. Виписувати ці лікарські засоби, тому що в наших лікарів за рахунок жорсткого регулювання, так само тої парадігми ординської, можливо, певною мірою, вони іноді бояться виписувати людям рецепти з наркотиками. От просто бояться. Да? І за рахунок цього у нас є дійсно вади з знеболенням, і багато людей не отримують необхідного, необхідного знеболення. Да. Олександр, скажіть, а, пацієнтам буде дозволено вирощувати коноплю у себе? І Якщо так, то за яких умов? А, дуже слушне, слушне питання. Хочу сказати, що така традиція вона існує практично у всіх країнах Європи. Да? Тобто, коли пацієнт, якщо в нього є доведена хвороба, є там чіткий діагноз, і він може має право там читати. А, там так. знаєте, в деяких країнах є картка, там які людина може, може купувати ці препарати. Вони можуть там 2-3-4 кущі вирощувати себе вдома. А оця норма вона існувала в нашому законі, який ми реєстрували в 2019 році, до цієї норми. Була величезна купа зауважень, так а і в цій редакції законопроекту цієї норми не було. Немає. Тобто це є компроміс так само з МВС, з правоохоронними органами, тому що ми, ми, ми розуміємо, що не можна прийняти той закон, який не буде працювати. Да? Угу. Чи визови, наприклад, багато викликів. Да? Тобто на даному моменті в цьому законопроєкті цієї норми немає, він максимально вихолощений, тобто він є максимально робочий і нам потрібно вирішити, от, як сказав, три питання. Оце вже. Оце питання більше, які ви це більше такі, ще наступний крок таку розвитку суспільства в ліберальній ідеї, да коли громадянин сам буде визначатися, йти йому в аптеку купувати чи самому вирощувати собі ліки, але це. Я думаю, що це не є питання навіть найближчих там декількох років. На а жаль, хочеться уточнити один момент. Якщо ми кажемо про подальший розвиток цього законопроекту, то ви саме на вашу експертну думку, ви якось передбачаєте те, що пацієнт сам буде вирішувати чи вирощувати, чи купувати, чи все ж таки це буде якось врегульовано зі сторони законодавчої бази. Ну на скажу відверто, якщо буде законопроект, який ми зареєстрували вчора народні депутати, у тому вигляді, який він є, це буде заборонено. Він відразу буде наражатися на кримінальну статтю. Да? Тому що треба розуміти, що є навіть у Європі, навіть в багатьох країнах є так, так званий допустимий об'єм лікарської сировини, називаємо це так. Да? В Європі це 30 грамів. Якщо тобі понад 30 грамів, то ти підпадаєш під статтю класифікації кримінального кодексу розповсюдження. Тобто вони так вирішили. Якщо в тебе мало, ти можеш використовувати для своїх лікарських своїх потреб. Якщо в тебе багато, то ти, вибачте, ти можеш бути наркоділком якимось. Я думаю, що якщо цей закон буде прийнято, це буде неможливо. якщо говорити. Що може бути у майбутньому, і навіть гіпотетично все одно це має бути врегульовано. Це має бути можливо якісь реєстри, комусь дозволяється, комусь не дозволяється, мають бути елементи контролю. Але я не думаю, що це порядок денний, навіть о, найближчих п'яти років. Тобто, нам, хоча б, зробити цей крок, коли я думаю, що вот імплементація цього закону після його голосування буде ще роки 3-4-5, а навчання вчитель уч лікарів, і от як застосування там науковців, там то, що це найближче десятиріччя. Приводу електронних довідок, які виписують, от для і рекомендують власне пацієнтам використовувати медичний канабіс. Це буде якась окрема платформа, чи це буде видаватися в цій програмі, яка наразі працює? Ну зараз це якраз у цей софт. Він є пілотним. Дякуючи якимось донором, я не пам'ятаю, яка організація профінансувала всю цю історію. Воно вже відпрацьовує. Воно зараз тестується якраз на рівні Держлікслужби, Мозу uh -huh. МВС, як воно працює. А, тому що ви маєте розуміти, що багато хто не хоче прозорості. Оця система електронна, вона відразу вносить прозорість. Тобто видно, хто скільки виписував, коли використались. От ну, тут просто вигрузив вивантажив файлик, і ти відразу знаєш, на якого пацієнта ви виписали більше і так далі. Так. Тобто, ти можеш ставити відразу якісь там, знаєте, ліміти, і не можна, наприклад, що пацієнт потім у 10 лікарів отримує. Одну, одну один а, рецепт по одному рецепту. Ця система вона напрацьовується, але в е, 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 якщо буде прийняти закон, я думаю, що взагалі ця система може бути використовуватися для всіх рецептурних форм, тому що це є не пошвидше, не облегчений інструмент обліку будь-яких лікарських засобів, тим більше лікування певних пацієнтів. Дякуємо вам Дякую. за те, що пояснили детальніше про цей законопроект. Нагадаю нашим глядачам, що з нами був Олександр Опанасенко, народний депутат восьмого скликання. дякую, що були з нами! Обов'язково. Не забудьте підписатися на наш ютуб канал Правда тут, аби не пропустити жодного нашого ефіру і переглянути і згадати круті круті моменти, які були з нами у цій ринковій студії. multimulti- <us> Jazzy